Одеські правоохоронці затримали двох приїжджих громадян за розбійний напад на працівницю крамниці. Коли правопорушники зайшли до магазину під виглядом звичайних покупців, один із них заблокував двері, а інший забрав у жінки мобільний телефон та 2,5 тисячі гривень. Один остановился у дверей, второй заказывал мне продукцию. Тем временем он зашел за прилавок и достал у меня, с ножом уже зашел за прилавок, достал у меня с кармана телефон и начал требовать деньги. Їх затримали під час першочергових розшукових заходів. Обидва чоловіки – заробітчани, 33-річний житель Донеччини та 31-річний громадянин сусідньої держави. Зловмисники зізналися, що телефон продали, а гроші витратили. За скоєння зазначеного злочину слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтею 187 Кримінального кодексу України та клопочуть про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.